Коломиї завершився перший тур фольклорно-етнографічного фестивалю колядок, щедрівок та меланок. З 53 колективів до фіналу потрапило 11. Учасників оцінювало професійне журі, серед яких заслужені та народні артисти України. Юні таланти, які не виступатимуть у заключному концерті, поза увагою не залишились. Організатори нагородили їх туристичними поїздками історичними місцями України. Два останні відбіркові тури відбудуться в Отинії та Коломиї. Щиро вдячні за те, що ви погодилися прийняти участь в нашому другому фестивалі колядок, щедрівок, меланок, вертепів «Людям на добро». Найперше, що хочу передати вам щирі вітання від депутата обласної ради Богдана Петровича Дичинського, керівника служби міністра юстиції України, власне, завдяки кому, з його ініціативи, і за підтримки його благодійного фонду «Заради добра», який і організували наш другий фестиваль. Коротко я вам розкажу умови, як проходить цей фестиваль наш другий. Для участі в фестивалі цього року до нас поступило більше 70 заявок. Це і шкільних колективів, як Коломийщини, мається на увазі міста Коломия, району Коломийського і Снятинського району. Тому, безумовно, в фіналі таку кількість учасників прийняти не можемо, тому ми проводимо наш фестиваль два етапи. Перший – це відбірковий, і другий – власне фінал фестивалю, який відбудеться 28 січня, початок о 12-й годині, в Народному домі міста Коломиї. Ми на цьому фестивалі вже вдруге і дякуємо долі за те, що ми сюди знову попали. Надзвичайно приємна аура, надзвичайно багаті враження від таких фестивалів. Хочемо подякувати пану Гдичинському, депутату обласної ради, а також молодіжному фонду благодійному «Заради добра» за те, що є можливість учням шкіл виступити, показати своє мистецтво, побачити щось іншого з сусідніх сіл, якось використати те все, набути у своїй творчості надалі. Перше, що ми готувалися до цього фестивалю, перед цим у нас була поїздка в місто Київ, чотириденна, і ми приїхали з тим, щоб взяти участь. На перемогу ми не розраховували, тому що думали, що буде сильніший колектив, але дуже приємно, що колектив «Струмочок Покуття» Гвіздецької школи мистецтв вийшов у фінал.